багатьом тваринам досить теплого і безпечного місця для житла. Але деякі види створюють воістину дивні споруди – без цементу, заліза і підйомних кранів. І зараз ви дізнаєтеся про найдивовижних тварин-будівельників. Терміти. Це інфразагін громадських комах з неповним перетворенням, споріднений з тарганами. Невідомо, яким саме шляхом терміти прийшли до суспільного способу життя, унікальному серед комах з неповним перетворенням. Але є думка, що ранні терміти були крилатими і мали подібний між собою вигляд. Варто відзначити, що в світі відомо 2933 види термітів. Але нам вони цікаві, в першу чергу, створенням своїх унікальних споруд – термітників. Термітник створюється з піску, глини, деревних трісок і інших природних матеріалів. Спорудження надбудовується постійно і за кілька десятків років може вирости до 5 метрів у висоту. Найбільший термітник, який коли-небудь реєструвався, досягав висоти 12,8 метра. Термітник виконує функції складу, родової камери, захисту колоній від хижаків, теплиці для вирощування їстівних для термітів грибів і додатковим захистом від сонячного світла і дощу. На відміну від мурашок, терміти не пристосовані до життя на поверхні. Бобри. Це напівводний савець ряду гризунів. Вони є природними лісорубами, мають гострі різці, які служать їм пилами. А ще у них неймовірної сили щелепи. За допомогою своїх зубів бобри валять дерева, а потім з цих дерев будують греблі і хатки. Бобри настільки сильні, що протягом дня можуть пересунути масу, яка в 10 разів перевищує вагу їхнього тіла. Це приблизно 225 кілограмів. Один бобер за рік валить понад 200 дерев. Маючи в своєму розпорядженні достатню кількість сировини, вони можуть легко розширювати свої греблі на кілька метрів в день. І в результаті навколишній пейзаж швидко змінюється. Крім великих дерев, ці тварини постійно перекопують мул, збирають каміння й уламки скель, намагаючись поглибити водойму і таким чином зробити свій будинок трохи просторнішим. Розглядаючи таку гіперактивну поведінку і схильність до будівництва, можна припустити, що ці створіння, якщо дати їм можливість, в змозі побудувати щось воістину колосальне. І вони зробили це в канадському національному парку Баффало. Бобри цього парку будували свою греблю з 70-х років і ніколи не демонстрували бажання припинити роботу. Коли греблю вимірювали в останній раз, її довжина становила приблизно 850 метрів. І вона вважається найбільшою в світі. Довжина більшості звичайних бобрових гребель становить від 10 до 100 метрів. Риба-архітектор. Це невелика морська риба сімейства іглобрюхих. Цей вид був відкритий зовсім недавно, в 2014 році. Однак історія цієї риби почалася раніше. З 1995 року на дні Японського моря у архіпелагу Рюкю водолази знаходили красиві кругові конструкції діаметром близько 2 метрів. Що це і навіщо, не було ясно довгий час. Майже 20 років вчені-біологи ламали голову, звідки з'являються такі складні конструкції на піску. Нарешті з'ясувалося, що це шлюбні споруди і роблять їх самці невідомого раніше виду іглобрюхих з метою залучення самок. Попередньо вони розчищають місце від різного сміття, виносять гілочки, мушлі і зайві камінці. Під час шлюбного ритуалу самці крутяться, метушаться і звиваються біля самого дна, відкриваючи його плавниками, створюючи таким чином на піщаному дні своєрідне гніздо. Звичайний громадський ткач. Непримітний на вигляд птах з блідокоричневим оперенням відомий тим, що будує найбільші гнізда в світі. Загальні гнізда ткачів досягають 8 метрів в довжину і 2 у висоту. Вони об'єднують до 300 окремих гнізд і нагадують гігантські копиці сіна, що звисають з дерев або телеграфних стовпів. Свої гнізда вони роблять з умовою, щоб не промокав дах, стінки і дно зводять з бруду, сухих рослинних матеріалів, гілок і листя.
Їхні гнізда дуже швидко ростуть, і пов'язано це з тим, що в кожен шлюбний сезон пара робить нове гніздо. Величезний пташиний будинок добре структурований. Більш теплі внутрішні гнізда використовуються птахами для ночівель, тоді як зовнішні, остигаючи за ніч, є місцем денного відпочинку в тіні і прохолоді. Протягом дня температура в них тримається на рівні плюс 7 плюс 10 градусів Цельсія, при тому, що ззовні може бути до плюс 33 градусів. Азіатський мурахокравець. Це незвичні мурахи, які пристосовані до проживання на деревах. Вони зустрічаються в тропіках та субтропіках в Південній Індії і Південно-Східній Азії. Довжина великих робочих мурах близько 8-10 мм. Забарвлення тіла від червоного до жовтувато-коричневого. Дивно, але ці мурахи будують гнізда на деревах, поєднуючи їх з листям, яке вони скріплюють павутинними нитками своїх личинок. При цьому одна колонія може контролювати територію до 1500 квадратних метрів, займаючи понад 10 дерев і розміщуватися в 150 гніздах. Загальна чисельність однієї сім'ї становить від 100 до 500 тисяч робочих мурах.